Наш ефір триває, і сьогодні у нас калейдоскоп гостей, і один змінює іншого. І сьогодні у нас вже вкотре присутні Сергій Малик, засновник і президент Київського автомотоклубу, дворазовий майстер спорту СРСР і власник багатьох рекордів України і також світу. Доброго дня вже. Доброго дня. Як справи, як рік розпочався 2019-й? Ну, слава Богу, він почався. Якось так, знову ж таки, строїмо якісь плани. Деякі речі вони вже роками відбуваються, тобто такі вже брендові заходи. А саме це і гонка чемпіонів, яка відбудеться за два тижні, це і велике жіночі ралі 8 березня, яке вже відбувається. Жіночі ралі ще й 8 березня? Так, а так. Що це за ралі і хто може в ньому прийняти участь? В цьому ралі приймають участь виключно жінки. І воно вже буде відбуватися, воно відбувається більше 20 років вже. Тобто це таке вже легендарна брендова штука. І, а де саме? І що там за правила? Київ. Тобто гонка відбувається згідно регламенту. Тобто виглядає все як чемпіонат світу по ралі класичному. Але робиться з порозумінням, хто їде, куди їде, в який день і взагалі якось так воно. Ну, весело. Тобто там швидкісних ділянок немає, тому що дівчата їдуть на своїх власних автомобілях. І їм на цій машині наступного дня дітей в школу вести їхати на роботу, тому робиться з порозумінням. Але ж таки спортивна складова, вона свята, як то кажуть. Тобто ми замінюємо швидкісні змагання слаломами. Тобто проїхати поміж річками правильно, згідно схеми, і не позбивати їх. Угу. Це буде їзда на картах, ну, купа там всяких ігрових моментів, які чого складається саме змагання. Що потрібно, якщо, наприклад, хтось зараз з глядачів бажання, дивиться, да, які етапи, які кроки потрібно зробити, щоб туди потрапити? Треба поспілкуватися. Бажання, так. Ми відкриті. З Сергієм Маликом, з кандидатом психологічних наук, який, можливо, чи то відмовить. Є сторінка в Фейсбуці, Київський міський автомотоклуб, сайт mam.com. Тобто, при бажанні це все шукається в одну хвилину. Ну, головне, я розумію, щоб навики ще були відповідні. Права і автомобіль. Тобто все. Який не шкода? Ні, нормально, будь-який автомобіль, навіть на бусі можна приїхати. Тобто воно все хочемо зробити трошки свято, щоб якось дівчата провели цей день не зовсім стандартно, да? Тобто це квіти, подарунки і там застолі вдома. Ще раз давайте скажемо нашим глядачам, як ще раз називається правильно, автораллі для жінок, так? Ні, велике жіноче раллі. Велике жіноче раллі. Да, Ютубі, Фейсбук, Гуглі, там всі інформації просто море. Дивіться. І скільки приблизно вже є кандидаток? Я не знаю, кожен з'являється, ну десь я сподіваюся, там за 30 екіпажів уже є. А там вже як вийде. Тобто, я так розумію, що у авто можуть бути присутні декілька учасниць. Екіпаж два чоловіка, пілот, штурман. Там все. Пілот, є... Хто пілот, а хто штурман? Можна хто за рулем сидить, той пілот, а той, хто підскаже, читає легенду, той штурман. Ну, все як настояще ралі. От. Потім у цьому році ми плануємо проводити ралі столиці в рамках чемпіонату України. Тобто це вже ралі ще раз, як? Ралі столиця. Столиця. Угу. Да, колись це була така одна із брендових гонок. І повернули ми в минулому році в статус чемпіонату України, як кажуть спортсмени там і інші фахівці, що це була одна з кращих гонок в сезоні. І заставляємо, залишили за собою чемпіонат України зі слалому, тобто я його якось так і промотував, і організовував. Ну я не сам, команда людей працює, тобто один я нічого не зробив. Планую їхати в Бонневіль, вже в принципі вже однією ногою там. Думками там і хочу побудувати знову ж таки вже будуємо електромотоцикл з претензією на світовий рекорд швидкості. Тобто хочу поїхати, побити власний рекорд, який був минулоріч, так? Так, да, власний рекорд, але вже так, з великим відривом. Так, давайте подивимося про інформацію про минулорічний рекорд. Тут є інформація. А отож, змагання 70-й тиждень швидкості, який проходив з 11 по 17 серпня на озері Бонневіль. І які ж тут у нас показники були? Отож, 82
тисячі. Так, я попрошу допомоги, тому що технічно я тут не розбираюсь, як правильно це зачитати, ось цю кількість кілометрів на годину. То було в минулому році, а треба нижче спуститися. То треба трошки нижче. Так, давайте нижче. Як, скільки було подолано, яка відстань, а це, напевно, ще тут трошки, тут інформації поки зараз... 168 кілометрів на годину, 167 з копійками там кілометрів на годину було, і це був електричний модифікований Дніпро, який хотілося зробити з максимально комплектуючих саме українських. Тобто це був український шасі українського мотоцикла Дніпро, рама, документи, все таке, електричний двигун, асинхронні слов'янка. А все інше вже була зборна селянка, тому що те, що Україна робить, ми все максимально задіємо. А ось написано, гонщик змог розігнати свій байк до 168 кілометрів час. По солі, так. І нам все вдалося. Задача вже цього разу була, минулого разу, і цьому році це внести ще раз. Наш жовто-синій прапор взяв славу Бонневілі. Тому що десь амбіції ще там свої підстрибують, але вже ми на цих рекордів стільки, що, знаєте... Не втомилися постійно бути першим? Це таке образ життя, тобто, таке, знаєте. Ну, а якщо буде встановлюватися рекорд у цьому році, яким він має бути, якщо тут не... Я планую їхати, попасти в клуб 200 міль. Тобто, 200? Так, да, це за 200 міль. Тобто це за 320 км годину, плюс похибка на сіль. Плюс 15%, плюс. Тобто це така вже швидкість на стенді за 400. Так, а тепер давайте пригадаємо легендарного гонщика Берта Монро, з яким нас... Він виїхав за 200 міль. Але, за 200, так, да, його... Але то інший клас мотоцикла був. І, до речі, цей рекорд до сих пор він не побитий, так. Поза минулому році приїхала команда, там зборна селянка, Спіріт Монро, і їм не хватило побити рекорд 0,2 мілі. Це містична штука відбулася, був такий легесенький провітра, бо все, не було за день нічого. І от коли вони їхали, саме в цей момент, вони коли фінішували, приїхали, кажуть, Монро не пустив. Його дух не намагається. Дух Монро не пустив. Постійно перешкоджати. І це настільки там серйозно це сприймається, тому що ті швидкості, на які їздять там претенденти, більшість, це швидкість за межою. А модель цього мотобайку, який буде брати участь у цьому році, це буде, як вона буде відрізнятися? Це буде Дніпро називатися, а відрізнятися взагалі буде інше, тому що якщо з претензією на таку швидкість, то повинна бути вже відповідна і надійність, тому що він розвалився банально на ходу. Все відповідно технічного регламенту, рекомендації і здорового глузду. Тому що, по-перше, Бонневіль попсуних, а не хаває, вибачте, скажу. Тобто, по-перше, по-друге, треба мати просто, не треба мати, це моє життя, це моє здоров'я, і вже на авось я ці речі не роблю. Тобто, навіть там якісь байки ходять, що ми там оце, ото якось щось зліпили. Справа в тому, що особливо в позаминулому році, там рекорд сам уже був не в швидкості. Тобто, само собою, тож фіксація повинна бути. А сам те, що ми зробили, в принципі, за 60 суток. Від ідей до рекорду відбулося, пройшло 60 суток. Це на вибір класу, це на побудову мотоцикла, це на логістику, це на збір коштів, тому що це не дешево. Тому що... А хто, до речі, вам допомагає у зборі коштів, і сам підтримує? Дякую людям. Люди допомогли, дякую всім, хто нашим «Укрнафта» підтримав. Ми позаминулому році. Все якось ми товаришуємо в житті, у хлопців є бізнес, і окрім відносин, це ще як на бізнес відношеннях до трагедії, класика жанру. Але це досить потужний такий ще і піар-ход. Тобто в позаминулому році це основне це і мої друзі, які допомагали, до речі, допомагають дуже багато на по волонтерству. Да? Тобто я ж часто їжу і я б сам стільки не викатав, тому що у мене війна, це всі події, вони з'їли весь бізнес. Тобто в мене ж там нічого не сталося. І кожна поїздочка, вона потребує і пального, там, і таке інше, там щось докупати треба, там, полезності всякі діткам, я ж, ви знаєте, часто їжу, так, на схід катаюся. Уже більше 5 років то катаюся, і це теж свій діагноз, тому що якось так, вже
Філантропія. Ну так, це просто діагноз, да, тому що питаєте, чого, ну, а тобі воно треба, мені треба. Тобто, ну, навіть ці 7 рекордів, от мені треба. Да, це і форма, це фірмакло, і автотранс, полтавчані хлопці. У минулому році дуже сильно допомогли мені, Укрнафта допомогла. Просто допомогли, тому що, знаєте, кажу, не хлібом єдиним. От. І в цьому році ми також вже бігаємо, шапку збираємо, ну, сподіваюся, все вийде, тому що електробайк, він дорогий в самому конструктиві, тому що я замахнувся на ту швидкість, де вже треба специфічні... Ну, більш дорого стоїчі деталі. Так, тому що вижать в цьому об'ємі з тих железячих те, що потрібно, це воно все стоїть гроші. А хто з суперників, які ще країни приймають весь світ участь? Приїжджає. І скільки суперників вам доводиться подолати? Там по-різному. Тобто, вже в цьому році, я думаю, так, що будуть японці, будуть прямі мої конкуренти, тому я хочу побудувати мотоцикл, який поїде на межі. От, побачимо, як воно складеться. На сьогодні до електробайку, якщо рекорд становить 348 км на годину. 348 км? Так, я хочу, це абсолютний рекорд. Це не Бонневілівський рекорд, а взагалі в світі. Угу. Я строю мотоцикл з претензією побити цей рекорд. Так, треба тут приготуватися фізично. У мене є невеличкий відеозапис, я б хотів би його вивести на плазму, щоб показати взагалі, скільки може вижимати мотоцикл і як відчуває себе той, хто знаходиться за кермом керування. Я думаю, що воно тут незабаром з'явиться, і я хотів би просто перепитати, чи це та сама швидкість, тому що тут дуже багато... Електробайк. Електробайк, так. Електробайк. Тобто, саме так, ну, поки відео не з'являється, давайте зробимо коротеньку паузу, підготуємо тому більш ретельно. Абсолютно рекордна швидкість вже за 4 стає, і на мотоцикл. Тобто, це недорожний мотоцикл, ну, якийсь там трошки підкручений. Бо на вілі там різні класи. Mm-hmm. Щоб бачили, я їхав олдскул, знову ж таки, без обтікателі, без нічого. От. А стрімлайнери так є, там, ну, пуля така, мотоцикли, машини, вони там їдуть дуже далеко. За 300 міль їдуть хлопці. За 300 міль. За 300. Це ну, давайте 500 км на коротеньку відбивочку зробимо, і потім повернемося, налагодимо, з'єднаємо мій ноутбук з плазмою і подивимося, тут є дуже гостре, гаряче відео, і Сергій потім його прокоментує. Ми повертаємося до нашого ефіру. Нагадуємо всім тим, хто почав дивитися саме з цієї хвилини. У нас в гостях сьогодні Сергій Малик. Це президент Київського автомотоклубу і власник багатьох рекордів СРСР, України і світу. Як ми й обіцяли, відеозапис, як відчувається швидкість у 300 км на годину. Дуже багато хто про це мріє, але мало хто наважується. І прямо зараз цей відеозапис красномовно вам підтвердить, чи варто вам розганятися до такої швидкості у цьому житті, чи можливо все ж таки варто утриматися і оберегти своє життя. Дивимося. Mm.
Ну, власне, ось така картинка з невеличким відставанням. Сигнал поступав на плазму і, можливо, не передав він у повному обсязі це відео, яке ми знайшли у Сергія на його сторінці у Фейсбуці. Втім, ви все одно відчули цей смак швидкості, цей оберт механізмів, які переносить електробайк. У мене ось таке запитання. Як можна контролювати таку швидкість? І я бачив, що щойно були ще здійснені маневри, тобто ви змінювали траєкторію, ви змінювали свою лінію пересування. Наскільки це потрібно вчитися цьому, щоб так досконало і ефектно одразу відчувати і механізм, яким ви керуєте, і ту саму швидкість, яку ви долаєте? Ну, ви знаєте, це як в любій справі. На це треба тратити час. Щоб бігати, треба бігати. Щоб там стріляти, треба стріляти. Щоб їздити, треба їздити. Тобто це просто многократне повторення, як така самі товариш, там, да, тобто, багато репетицій, треба багато тренувань, але з здоровим глуздом. Тому що ті швидкості, це як і в високих гір'ях, ходять альпіністи, які ходять за 6 кілометрів вгору там, і вище, тобто там зона смерті. Ну, а ви не боїтеся, коли різноманітні якісь непередбачуваності? Нема там нічого передбачуваного. Тобто ці всі, це поза минулого року, швидкість була там невелика, і я шукав просто це тренувачний проїзд, я дивився, куди можна їхати. А скільки швидкість на цьому відео досягає приблизно? 300 було? Ні, тому що там, коли стартують машини до мілі, вони потужні, там декілька трас, і на різних трасах, курсах, так називаємо, виступають різні класи автомобілів і мотоциклів. І вони коли стартують, і там в них за допомогою технічки стартують, але йде борозда, виходить, реля. І на великій швидкості це все ти просто не відчув. На швидкості за 300 км на годину це просто ти не зможеш там нічого зробити. Ну, їдеш просто прямо. Це лінійна гонка. Не гонка, а проїзд лінійний. І треба проводити фізичну форму, треба мати сильний накат. Тобто, і треба їздити, тренуватися. Ну, але не буває лячно в ті моменти, коли потрібно робити якісь маневри непередбачувані? Це вже досвід. Це досвід, який не працює там, де цілий секунд, на підсвідомості. Тому що нема тут таких, знаєте, зробив оце, нажми туди, там щось оце зробив. Це все у кожного своє, що в голові накопилося тренуваннями, роками, те воно і ти будеш користуватися. Тому що тут, знаєте, мене коли питають, який мотоцикл купити, я кажу, ніякий. Тому що це дуже інтимна штука і куча салону, пробуйте, це, знаєте, партнера рекомендувати. Попробуй, а потім реши, кожному своє. І чи надо він тобі, чи не надо він тобі. Ну, це моє життя і я цим живу. Тобто, ну, домінують машини, мотоцикли. Просто мотоцикли трошки дешевше, тому а час летить. На жаль, війна в Україні, про яку вже мало хто каже. І все, технічні види спорту, зокрема автомобільний, я вже казав, що він не один із, він самий дорогий вид спорту. Підготувати машину такого класу, ну, це роки мотоцикли. Ми вмудряємося це робити досить швидко. Поза минулому році 60 суток. В минулому році 90 суток, тому що комплектуючі довго їхали. Тобто були речі, які в нас в Україні не виробляються. Зокрема, батареї, зокрема, там, ну, специфічні цяські контролери там, і таке інше. Зараз вже буде мотоцикл цього року, теж постараюсь максимально, щоб український. Мотор не український, батареї не українські, але Україна, українці руки прикладають. А вся електроніка, вся українська. Ну, хай ручки наші всі будуть робити. Елементна база, вона імпортна, тому що у нас, ну, цього просто не виробляється. Мікросхеми там специфічні, там всякі. Але все ж таки хочу і називатися, і буде таке Дніпро. Тому що не думаю, бренду це не цікаво. Так, щоб, ну, з точки зору реклами. Дай трошки потрити, знаєте, задача, як нас зустрічали минулому році і минулому, це, звісно, космос. Тому що, а як зустрічали? Ну, це дуже, знаєте, на протягом і весь протягом построївся, і Україна приїхала. Тобто всі учасники? Ні, учасники, це суддівські. Організатори, так? Так. Ну, учасники теж, там нам дуже багато допомагали. Там, ну, це братство, там, знаєте, як Америка. А закони свободи. Тобто, і
я хочу там бути ще раз. Тобто вже на мотоциклі, а потім, може, все-таки вдасться мені підняти машину. Це український стрімлайнер з претензією швидкості за 400 миль. Ну, давайте перейдемо до ось цих нагород, які тут вже 20 хвилин щонайменше стоять поруч, ми про них не згадуємо. І давайте піднімемо їх, ось цю вже, можна сказати, реліквію. Абонневіль Speed Week Nation 2018 рік, 12 серпня. 12-17. Неділя швидкості. Неділя швидкості. Да, рекорд 784. Це бі номер мій. Це 784 бі-байк. Команд Київський міський автомотоклуб Тім. Клас Омега. А Омега. Це електробайк. Скорість 103,995 мілі. Тобто 167. Це 18 рік, а це 17. 17, так. Ну, єдине, такі, що тут мотоцикли ми бачимо спочатку вліво прямо. Ну, як зібрали, так вправо. Да, справа в тому, тобто що це все у Штатах вироблялося. Так, да, так. Да. Причому один прийшов, ми забрали його в цьому році, хоч там теж вистачає бардака. А цей прийшов по пошті. А чи буває після того, як гонка завершується, якась церемонія нагородження, як вона відбувається? Там все в потоці, тому що приїжджає дуже багато людей. В позаминулому році я намагався дойти, двічі в мене були попитки такі, дойти до так званого території закритого парку, де всі претенденти. Я до кінця не дійшов. Ну, там спека, там хтось, хоч свої там діла, не розчитав по часу. В цьому минулому році трошки менше було учасників, що якось мене здивувало, 70-й Вілені, Бонневілі. Ну, справа не в тому, а в самому дусі. Це те місце, знаєте, у світі існує багато гори всякі, там гори, там технічних, ну, технічних видів спорту, на мою думку, це так. Гора MotoGP, гора Супербайк, гора Формула-1, версія ралі, там і таке інше, так? Але Еверест – це Бонневіль. І це Дакар, де змагання відбувається, ну, досить довго, і таке, там треба побувати. Що ж, ми вам бажаємо успіхів. Тут буквально через 5 хвилин з'явиться ще ваш, я не знаю, не побоюсь сказати, колега. Колега Денис Здоровий, засновник проєкту «Just Ride». Будемо очікувати нових повідомлень, нових перемог, нових успіхів від Сергія Малика, президента Київського автомотоклубу, ну і власника рекордів СРСР, України і вже світу з 2017 року. Вам кажемо на сьогодні до побачення. Дякую. Дякуємо, що завітали. До нових зустрічей. Па-па-па-па.